Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у «Файному ранку». Сьогодні об 11 годині відбудеться засідання у справі про вбивство 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Справу розглядатимуть у Тернопільському міськрайонному суді. Це шосте судове засідання. Останнє засідання відбулося 5 березня цього року. Це кадри із цього засідання. Віталій Гнатишин побили його у ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину. Це 24-річний Сергій Терендих та 25-річний Володимир Біляшевич. Сергію Терендиху інкримінують дві статті. Перша із них – це хуліганство, скоєне групою осіб. І друга стаття – умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують три статті Кримінального кодексу України. Перша – за погрозу вбивством, друга – за хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї і третя стаття – за носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Загалом у справі опитали 9 свідків, ще 7 не з'являються на засідання. Із закритою травмою живота та забоєм поперекового відділу хребта до Чортківської центральної районної лікарні госпіталізували місцеву жительку 1994 року народження. Дівчина отримала травми внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася у Чорткові. Там на неї наїхав автомобіль, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменюк. Сьогодні у Тернополі другий день молодь із 12 областей України бере участь у першій сесії проєкту «Школа міжнародних лідерів громад». Наставниками школи є фахівці, які торік пройшли курс навчання за програмою «Публічне адміністрування у сфері молодіжної політики». Вони навчатимуть, як правильно організовувати та реалізовувати молодіжну політику у громадах, проведуть тренінги та реалізують проєкти разом з учасниками. Сьогодні триває другий день освітнього проєкту «Школа молодіжних лідерів громад». І дві основні теми, які розглянуть учасники – це, власне, як провести тренінг, теоретичні та практичні аспекти, методика проведення тренінгу. Тобто це ті знання, які допоможуть працювати з молоддю і передавати ці знання в себе в громадах. І наступна тема – це правила етикету у сучасному світі та діловий етикет. Тому що молоді люди є дуже активними, вони працюють з молоддю, вони є публічними, вони є на різноманітних заходах, і вони повинні себе вести відповідно у будь-якій ситуації. Тренером сьогодні, як і вчора, є Ірина Орел, це один з кращих тренерів з Одеси. Вона також є громадський активіст, має досить довгий такий шлях, хоча вона є досить молодою, але має досвід роботи в молодіжному середовищі, і вона є професійний тренер якраз по даним напрямкам. Перша сесія розпочалася учора. Під час проєкту «Школа молодіжних лідерів громад» проведуть три освітніх сесії, кожна з яких триватиме 5 днів. Наприкінці навчання учасники підготують і захищатимуть стратегію розвитку молоді громади. «Школа молодіжних лідерів громад» – це всеукраїнська освітня програма, яку реалізовують за кошти Європейського Союзу та Міністерства освіти і науки України. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Бучацькому районі, у Бучачі і селі Новоставці з 9 до 16 години. У Збаразькому районі, у Вишнівці, Киденцях і Оприлівці з 9 до 17. У Збаражі з 10 до 17. У Зборівському районі, в селах Серединці, Тростянець, Озерянці з 10 до 17. У Козівському районі, в Конюхах з 10 до 17. У Кременецькому, у Кременці з 10 до 16. У Лановецькому районі, у селі Краснолука з 9 до 17. У Монастириському районі, в селах Дубинка і Високе та на хуторі Затишне з 9 до 17 години. У Підволочиському районі, у селах Пальчинці, Скорики, Галущинці, Новосілка з 9 до 16. У Підгаєцькому світла не буде у Новосілці з 9 до 17. У Тернополі на вулиці Гайова, Миколинецька, 11-13, приватний сектор з 9 до 13. Та на вулицях Броварна, Котляревського, будинки від 1 до 8 з 13 до 17. У Тернопільському районі, у Миролюбівці, Козівці, Чистилові до 24 години. У Чортківському районі, в селах Антонів з 9 до 17. У Шумському районі, у селах Соснівка та Обич з 9 до 16. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак.
За добу у Тернополі народилося 8 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є двоє новонароджених – хлопчик і дівчинка, повідомила дитяча медсестра Наталя Ятищук. А в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 4 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила чергова акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами о 8:30.